Вітаю, шановні колеги та колежанки, всі ті, хто присутні на сьогоднішньому вебінарі, а також всіх ті, хто буде дивитися в запису цю зустріч. Сьогоднішня наша зустріч присвячена прийдешньому 2025-2026 навчальному році. І зазвичай педагоги перед початком нового навчального року працюють над тим, що розглядають питання щодо організації навчального року, вивчають нормативні документи, зміни, можливо, які відбуваються. Звичайно, методично готуються до нового навчального року. Ну, а так як ми з вами говоримо про нову українську школу, то в прийдешньому навчальному році нова українська школа заходить уже в 8 клас, тобто вже 5, 6, 7 клас ми спробували, ми попрацювали, здобули певного досвіду. І, звичайно, ми приділяємо увагу в тому числі і в 8 класі. Хоча наша зустріч сьогодні має широкі рамки, ми будемо говорити, звичайно, в більшості про нову українську школу, але я думаю, що якщо буде потреба, ми поговоримо і про питання старшої школи, бо навчальний рік прийдешній, він складається не тільки з 5-8 класу НУШ, да, а 9-11 клас у нас теж присутній, теж ми будемо в ньому працювати. Отже, сьогодні у нас дуже цікавий і фаховий гість, якого хочу з задоволенням представити. Це автор модельних навчальних програм, автор багатьох підручників і посібників з математики Олександр Семенович Істер. Практикуючий вчитель, зверну увагу, тобто він, так би мовити, в полях працює, як і ми з вами зараз. В Вікіпедії станом на 5 листопада 2024 року вказано, що пан Олександр написав понад 25 статей і 400 книжок з тиражем більше як 7 мільйонів екземплярів. Тобто тут ще не враховані посібники і книжки, які перемогли, підручники, які перемогли на конкурсі вже цьогоріч, і там, мабуть, ще під мільйон десь приблизно можна додати екземплярів. Пан Олександр написав багато книг, підручників, посібників для вчителів. Ну, я не хочу зараз, ви бачите інформацію, яку взяв з Вікіпедії, вона, звичайно, оновлюється, але, бачите, вона оновлюється трошки повільно, не встигає, мабуть, за паном Олександром, тому що він дуже активний в цьому сенсі, в плані випуску методичної літератури і підручників. І на сьогодні вже пан Олександр має лінійку підручників по всіх, якщо я не помиляюсь, класах з 1 по 11. Активно розробляє методичну базу для нової української школи. Зараз працює над підручниками і посібниками для 9 класів. Ну, в принципі, я не хочу, давайте, забирати у пана Олександра його хліб, скажімо так. Він представить і розкаже собі. Пане Олександре, ми вас вітаємо. Раді, що ви знайшли час сьогодні поспілкуватися з вчителями математики міста Києва і не тільки міста Києва. У нас є колеги з Харківської, Дніпропетровської, Запорізької областей, тому наш вебінар сьогодні можна справедливо називати всеукраїнським, а не київським вебінаром. Пане Олександре, ще раз вас вітаю і передаю вам слово і передаю вам екран для демонстрації того, що ви приготували. Будь ласка. Так, добрий день. По-перше, хочу подякувати пана Сергія за запрошення і пробую екран свій включити. Так, значить, у нас пропонується така послідовність дій. Я трішечки підкоригую те, що пан Сергій сказав. У мене два таких відносно невеликих виступа. Перший і другий. Ви, будь ласка, під час мого першого виступу пишіть питання, якщо вони у вас є. Я перший виступ закінчу, подивлюся питання. Потім буде другий виступ.
Потім я знову подивлюся питання, і потім вже питання з голосу. І, звичайно, попереду те, що сказав пан Сергій, питання з Телеграму. Тобто, щоб не було там виступ, щоб щоб воно було цікавіше. І коли в мене там 2 виступи, ми пропонуємо такий порядок. Хочу сказати, що давненько я займаюся цією діяльністю. Видавництво «Генеза», яке, скажімо так, ми працюємо саме над підручниками, теж давно займається цією діяльністю. Тим більше ми займаємося цією діяльністю, ми розуміємо, що недостатньо написати або видати, або пройти конкурс, підручник, який вчителі кажуть, що хороший. Та цього недостатньо. Це необхідна умова, але недостатньо. Треба ще зробити супровід цих підручників додатковими матеріалами, посібниками, безкоштовними, безумовно, матеріалами, для того, щоб вчитель мав великий інструментарій для своєї роботи. І одна вчителька колись написала: у вас так всього багато, я не встигаю. Треба все використовувати. Треба використовувати саме те, що потрібно саме вам. Чому? Тому що у різних вчителів різні ситуації. Одна ситуація, коли у вас, наприклад, ви працюєте офлайн, у вас там якась невеличка кількість уроків пропадає. Це не Київ і Київська область в минулому році, у нас багато пропало. Але може бути у колег така ситуація, може бути. А інша ситуація, коли школа взагалі працює дистанційно, школа переїхала, скажімо так, це інша ситуація. В залежності від того, в кого яка ситуація, ви будете використовувати або не використовувати ті чи інші матеріали. Отже, давайте приступати, що ми пропонуємо вчителям, які працюють за нашими підручниками. По-перше, я звертаю увагу на сайт www.geneza.ua, це сайт видавців, як ви чудово розумієте. Можна натиснути на будь-який підручник, включаючи мій, побачити, наприклад, ось таку заставочку і побачити, що ми пропонуємо безкоштовно абсолютно до наших підручників. Це сторінки 8 класу, вони у розвитку, в принципі. Календарне тематичне планування, є додаток, є додатку там багато всього. Квести і так далі. Відеоуроки мої, я про них теж скажу. Презентації до уроків зараз в розробці вони фактично. Це те, що пропонується безкоштовно видавцям. Крім того, є мій сайт, тобто можна набрати в Гуглі Істер Олександр Семенович або Істер ОС, мій сайт ister.in.ua. Як там каже один мій друг, він тебе архаїчний. Та, звичайно, він архаїчний, тому що він створений 23 роки назад. Я його створив сам. Я не професійний веб-дизайнер, точніше, я навіть не дилетант веб-дизайнер. Просто там розміщується інформація, яка, на мою думку, потрібна вчителям. І, скажімо так, були часи, коли виходила книжка, я там зразу розміщував. Зараз це практично неможливо, тому що книг виходить досить багато. І мені треба знаходити там час, 3, нехай 4 рази на рік це оновлювати. Я сумнівався, чи воно потрібно. Чому? Тому що я прибрав, тобто в мене на цьому сайті стояли лічильники, які показують, скільки людей заходить на сайт. Один лічильник держави-агресора, я його прибрав зразу. Інший лічильник української структури, так та структура припинила це підтримувати. І в результаті 3,5 роки війни я не знав, хто відвідує мій сайт. Чи взагалі він треба, в принципі, так от попряму. Нарешті я зібрався силами, поставив гуглівські лічильники. І, в принципі, коли йде навчальний рік, то 80-100 персон за день заходить на сайт. Враховуючи те, що це сайт педагогічної тематики, присвячений діяльності однієї єдиної людини, це нормальний результат, тому мені б хотілося там пару разів на рік обновляти. От зараз вийшло там, не знаю, багато книжок, не буду казати. Не знаю, не рахував я. От треба оновити до 1 вересня, спробую зібратися.
Ось тепер є Learning Apps, такий сайт інтерактивних вправ. Туди можна зайти, набрати Істер 69. Вас запропонує перейти на сторінку моїх інтерактивних вправ. Ну, інша справа, що там для 7-8 вже їх немає. Тобто там з 1 класу по 6. Наші вчителі-початківці активно використовують. Це таки 7-8 клас вже і часу не дуже є, і я не знаю, чи воно ефективно саме в 7-8 класі. Не знаю, просто не впевнений. Скажімо так, якби був впевнений, може, все одно час, на жаль, не вистачає часу. Нарешті мій сайт можна набрати на Ютубі Олександр Істер «Шкільна математика для всіх». Тобто, якщо ви просто наберете Істер, то вам там дасть купу уроків, які знімають колеги по моїх підручниках. Дуже добре, що знімають. А мій сайт – це саме «Шкільна математика для всіх», і там дуже багато списків відтворень. Ви просто зайдіть, будь ласка, натисніть список відтворення. Ви побачите те, що саме вас цікавить. На мою думку, таке головне центральне місце вже 2,5 роки – це відеоуроки. Відеоуроки, давно вони задумувалися, коли ковід в нас вже шурував десь рік, то було зрозуміло, що ми втрачаємо математичну освіту, і я почав задумуватися над тим, як це… Тобто я просто відчуваю відповідальність. Тобто тоді… не знаю, там 1 200-300 щодня використовували мої підручники українців та українок. Зараз, звичайно, ця кількість більша. І я відчував відповідальність, я розумів, що якось треба допомогти. Якісь ідеї, вони народжувалися, як це можна відеоуроки. Але це все перервала війна, і воно все закреслилося фактично. І коли стало зрозуміло, що війна надовго і математичну освіту ми можемо втратити, перепрошую за драматизм, але назавжди, в принципі, назавжди, то, звичайно, треба було щось робити. І починаючи з березня 23-го року, я почав створювати, викладати ці уроки. Спочатку 5 класи, паралельно 6, потім, відповідно, 7 і 8. Тобто за 2,5 роки вдалося покрити 4 класи. І зараз іде наповнення уроків 9 класів по принципу 2 уроки на тиждень. От сьогодні в нас вівторок, а раз вівторок я викладаю геометрію. Сьогодні був викладений другий параграф геометрії мого, як я сподіваюся, майбутнього підручника 9 клас. Ці відеоуроки, по-перше, використовують 9 клас, будуть використовувати вчителі пілотних класів, вчителі апробатори. Причому не тільки моїх підручників, ви можете всі використовувати. Інша справа, що от наша аудиторія зараз, я абсолютно чітко можу, тобто мені не треба, то це київські вчителі. Статистику по Києву я знаю всю статистику. Значить, я чітко впевнений, що зараз нас дивиться, якщо це київські вчителі, 45% це підручник Мерзляка, 45% це мої, 10% це решта, зокрема Ніна Анатоліївна Тарасенкова і Григорія Петровича. Але ви можете використовувати за будь-яким підручником. Інша справа, що порядок слідування параграфів, як ви розумієте, у різних авторів різний. Тому 9 клас буде наповнюватися, я сподіваюся, влітку я знімав, тобто вже зараз знято по 7 параграфів, і воно буде наповнювати, воно вже викладено на YouTube, до речі кажучи, просто воно викладено по таймінгу, тобто кожний тиждень по 2 уроки, вони будуть з'являтися. Я вважаю, що це велика допомога вчителям і дуже велика допомога тим учням, які хочуть вчити. Такі учні є. Їх небагато, учні учениці, їх небагато, на мою думку. Але вони вчаться за відеоуроками, я розумію, що це, я розумію, як це. Є спеціальних 4 курси задач з параметрами, я в другому виступі трішки про це скажу. І багато різних списків витворення, тобто хто не був на моєму каналі, зайдіть, будь ласка, можливо, там для вас буде цікаво і корисно. На Новий рік якраз так сталося 27-8 грудня. YouTube мене поздоровив із загальною кількістю 1 мільйон переглядів. Попросив мого дозволу, щоб
тренували штучний інтелект на українська математика, скажімо, тому що українську математику штучний інтелект погано розумів, чесно кажучи. Я дозвіл дав, мені не шкода, а відповідно десь в травні, мабуть, вже навчальний рік закінчився. Ютуб повідомив, що пропонує мені дублювати мої ролики англійською мовою. Ось озвучка. І якщо ролик відносно невеликий, десь там до 45 хвилин, вони дублюють. Тобто я дозвіл дав, там ще буде через деякий час список. Дам дозвіл на всі мови, крім однієї, яку ви здогадуєтеся, я не буду її називати. Тією мовою дублюватися мої ролики не будуть, в принципі. Отже, давайте тепер те, що ми надаємо безкоштовно, я розказав. І ми пропонуємо різні посібники, які, на нашу думку, допомагають вчителям працювати. Зокрема, алгебра 8 клас, самостійні та діагностичні роботи. Посібник містить дидактичний матеріал, 11 самостійних, 6 тематичних контрольних, 2 контрольні, відповідно, за перший та другий семестр, контрольну роботу за рік. Далі там я буду розповідати словами, да? А ви прочитайте, будь ласка, кінцівку слового слайду, щоб трішечки зекономити час. Значить, контрольні роботи за перший, другий семестр. Тобто пишуть вчителі, що міністерство їх заборонило проводити. Неправильно. Міністерство сказало, що їх можна не проводити. І можна річну не проводити. Ми можемо не проводити. Добре, дозвіл це набагато краще, ніж заборонено. Але якщо в мене, коли ми, до речі кажучи, коли ми готували посібники першої цієї серії для 5 класу, ми готували ці посібники на основі наших старих книжок Донушів. І в нас були вчителі-пілотники. До речі, кажучи, я дуже хочу подякувати всім вчителям-пілотникам, вчителям-апробаторам. Ми дуже цінуємо вашу роботу, ваше зауваження, ви знаходите помилки. Вони є, безумовно, тому що в кожний новий підручник це десь 150-180 нових задач. Або перероблених. Якщо ж з переробленими, то там буде і 200, мабуть. Ми вам дуже вдячні. От вчителі-пілотники напередодні нашої ходи у 5 клас, вони попросили включити в ці посібники семестрові роботи. Їх не було в попередніх виданнях. Не було. Річна була. Семестр ми включили. Чому? Тобто написали, включили все. Чому? Тому що є певні адміністратори шкіл, які наполягають на тому, щоб проводили семестрові роботи. Я особисто, як вчитель, з 92-го року я працюю як вчитель математики, багато вже, 33 роки. Я не є прихильником семестрових робіт в математиці в принципі. Чому? Тому що я вважаю, що під час нормального навчального процесу, під час семестру ми проводимо достатньо письмових робіт. Навіщо мені ще одна семестр? Вона мені не треба. Але були випадки, коли в певних закладах, в яких я працював, керівництво це просило. Я як виходив з ситуації? Я проводив останню тематичну, називаю її семестром. Що ж я буду проводити 20 грудня тематичну останню, а 22-го семестрову з кожного предмету? Не дуже добре. Але є заклади, де це пропонувалося. Тому ми семестрові роботи включили в 5 клас, потім 6, 7, 8 посібники. І буде в 9-му, якщо все буде добре, якщо нам дадуть гриф і затвердять. І річна робота. Я річні роботи завжди проводив у своїй діяльності вчительській, якщо була можливість. Інколи були ситуації, коли можливості не було, навіть у мирні часи. Чому? Тому що 8 клас, наприклад, 8 клас – дуже завжди насичена програма, перенасичена. І бувало так, що там мене залишалось, тобто за календарним плануванням, в мене 5 годин на повторення, а був якийсь карантин, вони вилітали, я річну не проводив. Таке було. У мене був навіть день, коли я 25 травня перед останнім дзвоником розказував останню тему, де підручником БЕВ за у 8 класі, якась там функція, не пам'ятаю, по-моєму, К поділити на Х, я не пам'ятаю. Просто тоді карантин був щось 3 тижні.
Тобто в мене така онлайн вже не було тоді. Я це чудово пам'ятаю. Але я прихильник річних робіт, прихильник, коли є можливість. А є вчителі, які кажуть, що вони нам не потрібні. Я теж їхню точку зору побачив. Отже, ви дочитали, що в цих книжках. Тепер, ну, зрозуміло, як оцінювати зрозуміло. Тобто, якщо в нас є завданням в однієї правильної відповіді, вважається виконаним правильним, що здобувач освіти вказав лише одну літеру, ту, яку позначена правильно, відповідь, завдання з короткою відповіддю, завдання з повним розв'язанням вважають виконаним правильно, якщо до нього наведено розгорнутий запис розв'язання, отримана правильна відповідь. При цьому вчитель може оцінити окремо виконані правильні етапи розв'язання з короткою відповіддю або з повним розв'язанням, кількістю балів менше від максимально можливої за завдання. Що це означає? Я думаю, вчителі математики знають. Я думаю, що абсолютна більшість оцінює так, як я. Тобто кожне завдання або ми ставимо плюс, або плюс-мінус, або мінус-плюс, або мінус. Я ще раніше ставив 0, тобто мінус – це коли дитина почала розв'язувати, але ну, зовсім неправильно, нічого там правильного нема, але щось там написав. А 0 – це не починав. Ну, що мінус, що 0 – це одні й ті самі бали, це все одно 0. Тому я вже в останні роки 0 не ставлю, просто ставлю мінус, в дужках 0 пишу і все. Або ну, тобто я оцінюю так. От, наприклад, завдання варте 2 бали. Я ставлю плюс-мінус, і в залежності від того, який це мінус, це може бути і 1,75 бала, і 1,5 бала, і 1,25. Мінус плюс це, відповідно, або 1 бал, або 0,75. Що головне при оцінюванні, на мою думку? Головне, одні й ті самі помилки в одному і тому самому класі оцінювати одна. І цілком може бути, і це нормально, що я буду перевіряти роботу, ставлю плюс-мінус, і в дужках пишу 1,5. Інший вчитель чи вчителька кваліфіковані, хороші, за таке саме поставить 1,75. А інший вчитель чи вчителька теж абсолютно кваліфіковані, поставлять 1,25. Що головне? Головне оцінювати всіх учнів однаково, за одні й ті самі помилки. Тобто я не беру, коли учень повністю розв'язав, ну що 2 бали отримався за те. Розв'язав молодець. А от коли ми ставимо цей неповний бал, треба оцінювати однаково. Це головне, це дуже, ну, це дуже важливо, на мою думку. Тепер переходимо до того, що є наше все. Це група результатів. Відповідно до рекомендацій, таких, то ви це все знаєте. Ну, перше, що я хочу сказати, що те, що це, ну, ви розумієте, що це слайд з нормативних документів. Характеристики результатів навчання досліджує ситуації, створює математичні моделі, розв'язує математичні задачі, інтерпретує та критично аналізує результати. Про кожну буду вести мову, але спочатку, на мою думку, це не є характеристики результатів навчання. Це не є групи результатів, це є етапи розв'язування математичних задач. Причому етапи розв'язування математичних задач як суто математичних, так і прикладних задач, які зводяться до математичних. Тобто, коли ми з вами розв'язуємо прикладну задачу, ми хочемо купити отаку мишку, да, отаку. Що ми робимо? Ми вибрали модель, і ми починаємо аналізувати, досліджувати цю ситуацію, то створювати математичну модель. Ось такий-то магазин. От моя в Вишневому живу, там відкрита в мене розетка, от за моєю спиною, там скільки там, 300 метрів. Да? І ця розетка мені безкоштовно доставить цю мишку, але ціна така. А тут у нас інтернет-магазин менш відомий, в них ціна менша, але доставлять це вже за якісь гроші ново. І я починаю аналізувати. Да, що я роблю? Я досліджую ситуацію, створюю математичну модель, де мені дешевше купити. Потім я розв'язую цю математичну модель, роблю замовлення. А потім я інтерпретую та критично аналізую. Я приходжу до дружини і кажу, ти знаєш, ти замовив в маловідомому магазині, от да, все класно, я там зекономив там 50 гривень, ну ти знаєш, вони мені 5 днів доставляли.
Я за ці 5 днів мучився без цієї мишки. Тобто це етапи розв'язування будь-якої задачі математичної або життєвої. Але так склали нормативне документ. І нам треба з цим щось робити. Що з цим робити? Тобто довго я думав, і те, що я пропоную, це моя пропозиція. Давайте дивитися. Розглянемо, як оцінювати результати кожної з цих груп. На думку авторів, учитель-вчителька не матиме проблем з оцінюванням такої складової результатів навчання, як уміння розв'язувати математичні задачі. Групу результатів досліджує ситуацію та створює математичні моделі. Автори пропонують оцінювати шляхом аналізу результатів діяльності учня, учениці під час уроків, наскільки вони вміють записувати коротку мову задачі, позначати змінну одну з невідомих величин. Ну, це передмова до алгебраїчної книги. Позначати, встановлювати зв'язок між величинами та план розв'язування задачі тощо. Також автори у кожній діагностичній семестровій роботі виокремили по кілька вправ, їх номери підкреслено, які мають допомогти оцінити цей результат навчання, остаточний вибір переліку вправ для тексту, письмової і роботи, за якими вчитель-вчителька оцінюють ці групи результатів навчання, залишається за педагогом. Давайте тепер я покажу слайд. Це слайд самостійної роботи. Ось так виглядає самостійна робота. 4 варіанти. Ви бачите в дужках 6 тем. С4, 6 тем. Що це означає? Це 4-та робота для алгебри і 6-та робота для тих наших колег, які вибрали інтегрований курс. А ось так виглядає діагностувальна робота друга. Ви бачите 3, 8 і 9 вправа підкреслені. Тобто це пропозиція автора. Всі мої книжки, всі мої передмови, там є такі фрази автор чи автори. Ну, зараз вже багато мені син допомагає, просто один вже, ну, мені вже важко одно. Там пропозиція. Отже, давайте розглянемо знову-таки 2 шляхи, якими ми можемо працювати. Шлях перший, він популярний зараз у Фейсбуці, назвемо це так. Тобто, певні колеги, якщо їх можна назвати колегами, беруть наші тексти, беруть тексти інших відомих авторів, Мерзляка, там, Бевза, перевірочні роботи, Ніни Анатоліївни Тарасенкової. Вони беруть їх, перенабирають на комп'ютері у Word. Роблять табличку, збоку приписують 3 колонки. ГР1, ГР2, ГР3. І, ну, я не знаю, методом випадкових чисел. Я не знаю, як вони туди ставлять бали, чесно вам скажу, не знаю. І продають одну роботу, там 50-60 гривень за одну роботу у 2 варіантах чи у 4. Якщо в ним вистачає сил, вони в 4 набирають, я так розумію. Ну, те, що це порушення авторських прав, це половина біди, я це переживу. Авторські права авторів в Україні порушуються пачками щоденно мільйонами. Тому що у нас не працює авторське право. Справа не в цьому. Справа в тому, що вони підштовхують вчителя до того, що вчитель буде витрачати шалену купу свого часу. Давайте розглянемо ситуацію. От якесь завдання, номер 1. І ті, які розкидали ці бали, пропонують за першу групу там 1 бал, за другу групу 2, за третю 1. А в нас з вами 30 учнів. У нас з вами там контрольна 7, 8, 9 завдань. І ми маємо це все калькулювати, калькулювати. І якщо дитинка половину задачі розв'язала, значить ми з цієї першої задачі на першу групу маємо 0,5 дати, на другу 1, потім знову таки 0,5. Ну і перевірка такої роботи займає, я не знаю, для одного класу 7 годин, 8 годин. Я не знаю, скільки, я не пробував. Тому я в своїх виступах пропоную вчителю піти іншим шляхом. Шлях полягає в тому, що ви берете тексти авторів, мої, наприклад, або тих шановних авторів, які я пригадав. І просто на основі цих текстів завдань створюєте свою модель оцінювання. Це робиться 1 раз. Я наведу приклад. Знову таки повернусь ось до цього слайду, де в нас підкреслені роботи.
підкреслення вправ. У нас, от 8 клас алгебра, перший семестр, 3 діагностувальні роботи. Мабуть, і за моїм програмою 3, мабуть, за Мерзляком також 3, мені таке відчуття. З цих 3 робіт авторами підкреслено, наприклад, 10 задач за ці 3 роботи. Ви можете, наприклад, 2 додати. Буде 12, якраз чудово, 12. І вже в залежності від того, плюс чи мінус дитина має за ці завдання, ви будете мати оцінку за перший семестр, група результатів номер 1. На мою думку, це набагато простіше і займає вчителя набагато менше часу. Або ви можете свою створити систему на основі тих текстів, які вам пропонують автори підручників. Не тільки я. Тому що, так, кожне завдання оцінювати в 3 колонки, як я називаю. Не купуйте цього. Тоді ви візьміть, якщо вам це подобається, ці 3 колонки, це ваша особиста справа. Тоді ви просто візьміть ті посібники авторські, просто ці бали розставте самі до кожного завдання. Навіщо це купувати? От що до мене не доходить зовсім. Повертаємося. У нас ще 3 група результатів, я про неї не забув, про неї не забуде. Значить, група результатів інтерпретує та критично аналізує результати. Коли це з'явилося у 5 класах, спочатку документи 5 класів, я трішечки шокований був, тому що я не знав, як це можна зробити. Тому що, на мою думку, це можна оцінити лише одним способом в результаті індивідуального спілкування з учнем. Підкреслюю слово індивідуально. Навіть не тоді, коли можна, звичайно, коли ми там до дошки викликаємо, там як опит, можна. Але це вже це час, чесно кажучи. Індивідуально, тобто, коли ти тут розкрив дужки. А що ти тут робиш? Я розкрив дужки. Молодець, правильно. А чому в тебе тут? Подивись, от який тут знак? Мінус на мінус треба плюс. Все, Тобто це можна тільки так. Як це зробити під час масового оцінювання? Знову-таки, це моя пропозиція, наша авторська. Я не претендую на те, що це якийсь вихід. Я претендую на те, що це якийсь вихід цієї ситуації, в яку нас ставлять. Розумієте? Групу результатів інтерпретує та критично аналізує результати. Автори пропонують оцінювати шляхом аналізу результатів діяльності учня-учениці під час уроків, наскільки вони вміють пояснювати кожний крок розв'язування, оцінювати реалістичність проміжних результатів та отриманої відповіді, шукають кращий спосіб розв'язування задачі, розвивають ідеї, задачі тощо. Та встановлення зворотнього зв'язку з учнем-ученицею під час виконання кожної письмової роботи, тобто спонукати учнів-учениць до рефлексії. Наприклад, після виконання письмової роботи можна запропонувати учням анкетування і подивитися, чи він критично аналізує. Ось таке анкетування просте на 2 питання. Чи легким для тебе були завдання, чи впевнений в тому, що розв'язав правильно. Тобто, якщо учень пише, все легко було, які проблеми, все розв'язав, все класно, а там оцінка 4-5, він чи вона не критична. Але це певний вихід з цієї ситуації. Розумієте? Тобто, складати якісь спеціальні задачі з якимись спеціальними пастками можна лише у, скажімо, 8 класі. Ми в 8 класі розв'язуємо задачу на рух. Ми зводимо до дробово-раціонального рівняння, ми отримуємо 2 корені – 10 і мінус 12. І, звичайно, учень має написати, що мінус 12 швидкість велосипедиста бути не може, а 10 може. Відповідь 10 кілометрів. Але це ж 8 клас. Розумієте, в чому справа? Для того, щоб це перевірити, треба для 5-6 складати спеціальні задачі, які будуть займати урок, і ви за цей урок зможете перевірити у 5 учнів. Давати це в контрольній, тоді ми іншому не навчимо. От чому проблема. Що нам Боженька дав, кому 4 години на тиждень, кому 5, в Києві, я сподіваюся, у всіх 5 і більше.
сподіваюся. Тому це певний пропонований вихід з цієї не дуже хорошої ситуації, на нашу думку. Значить, є ось такий QR-код для колег, які працюють за інтегрованим курсом. Ми пропонуємо кожну роботу, як я вже вам показував, у квадратних дужках. У квадратних дужках і ось така відповідність. Тобто, наприклад, якщо ви по інтегрованому курсу у вас 4-та робота, прямокутник ромб самостійно, і прямокутник ромб квадрат, це 4-та робота у книзі з геометрії під номером С2. Така сама книжка, безумовно, є з геометрії, вже 10 самостійних, 5 тематичних контрольних, 2 роботи за перше, друге, робота за. І ми пропонуємо, продовжуємо серію книг права, яка, в принципі, досить користується популярністю у вчителів. З алгебри 817 прав, 11 рівневих самостійних. Чому там тут 11, а там 10? Тому що тут є одна робота С0 на повторення 7-го класу. Тобто, якщо у вас є час її проводити, зокрема, якщо у вас алгебри там, хоча б 3 уроки, а бажано там 3,5, ви її можете проводити. Самостійні роботи рівневі, і вони зовсім інші, ніж у тій роботі, яку я вам показував раніше. Тобто вони рівневі. Літера А відноситься до середнього рівня, літера Б до достатнього, літера В до високого. Як правило, рівень роботи визначає вчитель. У мене були експерименти з цими книжками на початку нульових років, коли я давав учням можливість самому визначити, за яким рівнем ти хочеш розв'язувати. Більшість учнів, не більшість, а досить велика кількість учнів дещо неадекватно оцінювала свої сили, скажімо так. Але тут є інший момент, тобто якщо я учню дав рівень Б, і в нього максимальна оцінка буде 9, то я просто цю оцінку не враховую при виставленні тематичної. Тобто там є нюанси. Кожен вчитель для себе визначить, як він хоче працювати. Кожний вчитель – це розумна людина, це людина, яка знає, кого він вчить, як він вчить. І просто кожний вчитель використовує ці тексти, як вважають за потрібне. Оце так виглядає діагностична робота. Теж деякі номери, ви бачите, підкреслені, вона зовсім інша. Вона містить інші бали, скажімо так. Вона не містить тестових завдань, не містить. Попередня робота містила. І ось так виглядає експрес-контроль, який теж вчителі використовують, як вважають за потрібне. Хочу повернутися на цей слайд і сказати наступне, що тут є вправи, їх багато, 817, але в кожній вправі, там багато вправ, там розв'язати рівняння, рівнянь 6, 8, 10, 12 і так далі. Тобто там є робота хороша для вчителів. По-перше, хто працює за підручником інших авторів, це буде просто вам додатковий матеріал і погляд, скажімо так, іншого автора. Ті вчителі, які працюють за моїми підручниками, це вам хороший матеріал для роботи індивідуальної, репетиторської. Чому? Тому що якщо ви з учнем порозв'язували в класі за підручником містера, а потім він до вас, або учень просто в школі вчиться за моїми підручниками, у іншого вчителя, там в іншій школі. А потім до вас прийшов на репетиторське заняття, ви будете те саме розв'язувати, це неефективно. Тобто ви берете цю книжку, там достатня кількість вправ і працюєте. Тому ми намагаємося забезпечити всі види діяльності вчителів. Індивідуально, там, факультативно, репетиторську і так далі. Тому давайте я скажу, що звичайно є така сама книга з геометрії. Вправ достатньо багато, ви бачите 1094 вправи. Причому, коли ми вже писали ці книжки для нушівців, кожна книжка починається із блока вправ на повторення. Цей блок біля 100 задач. Тобто, якщо у вас є час, ви повторюєте. Або така ситуація. У мене є один учень, який йде в 11 клас. Я в нього репетитор 6. Ми завжди
20 серпня, 25 серпня починаємо новий навчальний рік. От до вас прийшов учень чи учениця? Ага, давай повторимо там 8 клас. Берете цей блок зі 100 задач, вибираєте, що вам треба, працюєте. Ну, це не буду я розказувати, це я розказував минулий рік, це вже, скажімо так, не актуально. Тому давайте я зроблю наступне. Я зупиню, тобто першу доповідь закінчу. Тоді ми зробимо так. Я подивлюся, чи є в чаті питання. Нема. Тобто, як каже одна вчителька, все так зрозуміло, що питань не може бути. Я не думаю, що все зрозуміло. О, особисте привітання пану Олексію Дем'яненка, я вас бачу. Особисте привітання. Пане Сергію, можливо, ви задасте питання з телеграму вашого перед другим виступом. Ну, давайте. Тут є два питання. Перше питання задає вчитель математики, ну він ще й вчитель фізики школи номер 70 міста Києва, пан Валерій Колодяжний. Питання таке. Шановний Олександр Семенович, у мене питання стосується не напряму математики, а опосередковано. Математика – це риця наук, проте її важливе призначення – обслуговування в лапках інших предметів, в тому числі фізики. Ви людина знана в освітньому середовищі, чи могли б ви посприяти перед людьми, які створюють політику середньої школи, щоб вони ввели, скажімо, екзамен з фізики, який би мав вагу і відновив стимул учнів її вчити? Якщо буде втрачена фізика та інші природничі науки, то і математика втратить переважну частину свого сенсу. Це правильне питання. На мою думку, після 9 класу має бути певний блок державної підсумкової атестації, в яку має входити фізика. Це моя думка. Посприяти, я ніякого впливу не маю. Я простий вчитель, абсолютно такий самий, як ті, які мене сьогодні слухають. Я не буду вибирати якісь там дипломатичні фрази. Ніхто не те, що мене слухати не буде. Не будуть слухати професорів, які будуть виражати думку, яка протирічить тієї, яка задумана. А екзамен з фізики, вважаю, потрібний після 9-го. Вважаю, потрібний з біології, з хімії, вважаю, потрібний. Це моя думка. І, можливо, вони не будуть впливати на вступ у 10 клас академічного ліцею. Тобто, ми робимо, наприклад, блок, який впливає на вступ в академічний ліцей, рідна мова українська, математика, іноземна мова, історія України, 4, які і 5 по профілю. Це впливає на вступ у 10 клас академічного ліцею. І деякі предмети, зокрема хімія, біологія, фізика, які не впливають, а просто йдуть в атестат, в документ. Думка правильна, колеги нашого шановного. Але посприяти, чому тут сприяти? Тут бажано, так сказати, дипломатично. Зберегти те, що є, зберегти нашу шкільну математичну освіту. Поки що, на мою думку, нам це дається частково. Дається частково завдяки ентузіазму вчителів. В першу чергу. Пане Олександре, я хочу перед другим питанням. Мій вчитель фізики з мого навчального закладу, ми постійно спілкуємося і, це теж, я думаю, ви з цією проблемою стикалися. Коли ми, наприклад, знайомимося степінь з цілим від'ємним показником в 8 класі, а вони вже густина величини в підручнику з фізики йде, там 3 помножити на 10 в мінус 3 степені, там кілограм там на метр кубічний, якщо правильно пам'ятаю. Так, тобто оця узгодженість між науками, вона теж, мабуть, мало проговорюється, скажімо так, і не враховується. Дивіться, вона навіть не проговорюється. Тобто у нас що було до 2017 рік, це була останні
як я їх називаю, державні програми. Ну, наші модельні, вони теж державні. Тобто програма Мерзляка – це державна, програма Істера – вони державні. Там була єдина до 2017. До 2017 це останні державні програми. Коли були узгоджені, коли міністерством централізоване, групи авторів, мене туди не запрошували, я навіть не ображався. Справа не в тому. Там воно мало узгоджуватися, і там навіть цього не робить. А тут у нас 5 програм з математики чи 6, 5 програм з фізики чи 6, може навіть більше. Тут узгодити мало того, що важко, то ще є такий момент. А де місце цьому матеріалу у програмі алгебри? І якщо ви опитаєте, достатньо, от я не буду брати прив'язку до фізики, я беру наш предмет. Чому я маю дивитися, що у фізики? Нехай вони дивляться на нас або у хімії. І ми з вами проведемо опитування 5 чи 10 хороших фахівців, вчителів, авторів підручників. І вам різні фахівці скажуть різне. На мою думку, це давати в 7 класі не можна. Чому? Тому що ми в 7 класі вивчили степінь з натуральним показником. Ми маємо це опрацювати, закріпити, створити фундамент для майбутнього. На мою думку, це 8 клас, моя думка. Чи можна це давати першими параграфами 8 класу перед раціональними виразами? На мою думку, можна. Але ви можете послухати думки інших вчителів, вони скажуть ні. От такий порядок, як у вас, у Мерзляка, ідеальний, все, мене все влаштовує. Вивчили раціональні вирази, раціональні рівняння, потім степінь з від'ємним показом. Ціла. Це думка іншого вчителя. Я її поважаю. Можливо, можна було б це поставити наперед 8, тобто перша тема 8 класу. Можливо. Я в цій модельній навчальній програмі не робив. Дивився, я відносно добре знаю модельну навчальну програму шановного авторського колективу Мерзляка, їхні підручники, безумовно, дуже хороші. Там це такий самий порядок, як у мене, наскільки моя пам'ять мене не підводить. Тому, на мою думку, представники інших предметів мають все-таки підлаштовуватися під математику. Тому що мені колись писали, у нас в 5 класі в інформатиці там є рух точки, от мене син викладав в минулому році в інформатику. Рух точки, в тому числі від'ємні координати, а дайте ви в 5 класі. Я вважаю, що це рано в 5 класі. Я вважаю, що вони не засвоять в 5 класі. Які від'ємні числа в 5 класі? У нас іде в 5 класі половина навчального, тобто перший семестр фактично узагальнення та систематизація знань початкової школи. Фактично. Які від'ємні координати, які від'ємні числа? Тому я вважаю, що все-таки, як правильно ви сказали, математика – цариця наук. Я теж так вважаю. Тому вони мають підлаштовувати. От вчора сиділо 8 поважних людей і підлаштовувалися під одного царя. Да? Всі розуміють, про що йде мова. Тому, мені здається, математика... колега пише, пані Юля, від'ємні координати на інформатиці вже в 2-3 класі. Ну, мабуть, пані Юля знає, що вона пише, і тут я це коментую. Тому дозвольте перейти до другої частини. Пане Олександре, ще питання я хотів би задати. Є питання, так? Так, з телеграма ще питання. Давайте. Пані Євгенія Карлаш у нас з Харківського приватного ліцею «Очах». Вона задає 2 питання, мені здається, вони пов'язані. Якщо пані Євгенія на мене не образиться, якщо ці 2 питання разом задам. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, про процес створення підручника. Скільки в цілому йде на це часу? На що треба звернути увагу? Як часто приходиться вносити правки? І які поради ви дали майбутнім авторам підручників, книжок, щоб їх публікування пройшло успішно? Можливо, ця справа настільки важка і невдячна, що і не треба починати.
Будь А ласка. можна я якусь книжку на цю тему напишу? Створювати підручник дуже легко. Треба взяти ось таку ручку. Або ось таку. Купити пачку паперу. Я, наприклад, пишу на папері, от я звик, те газет, я от сижу за цим столом, я тут пишу, от такий газетний папір, от такий. Газетний. Я люблю папір 45 грамів на сантиметр квадратний. Він тоненький, його кладеш на палетку, як я називаю, і пишу ручкою. А потім набірник набираю. Ну, якщо без жартів, то це, звичайно, дуже важкий. І якщо людина, якщо не уходити від відповіді, які поради? Спочатку спробувати написати статтю у фаховий журнал або газету. Подивитися, як вийде. Чому? Я розкажу історію. Це вийшла моя друга книжка «Аркфункція». Я приїхав її презентувати в один дуже-дуже-дуже хороший київський ліцей, який я вважаю одним з найкращих в Україні фізико-математичного світу. Математично це точно. І там працювали тоді і працюють зараз фантастично чудові вчителі. Фантастично. І ми пили чай чи каву після мого виступу. І я кажу одному з вчителів, він старший за мене, я думаю, десь 10 років. Я тоді молодий був він. Я кажу, напиши книжку. І він мені каже, Саша, ти знаєш, я сів писати статтю. Я взяв там аркуш паперу, сів писати, і як він сказав, я вже не пам'ятаю, це 25 років пройшло. Я за годину написав півсторінки. За цей час я б дав репетиторське заняття, заробив би якісь гроші. Повірте, це один з найкращих вчителів, які я знаю в своєму житті, саме фізико-математичних. Один з найкращих. Тому вчитель, пробую так дипломатично сформулювати, він має обирати, на що витратити свій час. Розумієте? Або витратити час на те, що незрозуміло, що дасть, чи дасть взагалі щось, чи витратити час на те, щоб заробити гроші. Це максимальна дипломатична форма, яку я можу дати. Чому? Тому що написавши статтю добре, статтю опублікую така. Якщо ви написали книжку, не хочете мати, там в мене друга частина задача з параметрами, от одна з хороших книг задач з параметрами, хороша. Написали автори, видали, але я впевнений абсолютно, 100%, що вони б, якби ці автори цей час витратили на репетиторське заняття, вони б заробили в N разів більше. Чесно вам, впевнений. Не те, що просто маючи величезний досвід, я в цьому впевнений. Тому якщо резюме, якщо колега або колежанка хоче себе спробувати, можна пробувати і навіть треба. Але будьте готові до величезної купи розчарувань. Це абсолютно не ті гроші, на які ви можете розраховувати. Абсолютно. Це абсолютні нерви при проходженні грифування, якщо ви будете подавати. І багато іншої купи негараздів я б не хотів озвучувати у публічному. Просто. І я вам чесно кажу, що оскільки я першу книжку видав у 27 років, 27, якби, скажімо так, маючи сьогоднішній досвід, а мені там 35 чи 40, я не впевнений, що я б цим шляхом пішов. Чесно вам скажу. 27, да, навіщо видавалася перша книжка? Мені було цікаво, я там можу окрему історію розказати. Потім я цю книжку брав, показував, коли там приходили батьки мене наймати, скажімо так, як репетитора. От в мене є книжка, там молода людина, молодий вчитель, вже книжку. Тобто це було таке промоушен, розумієте. Але я не впевнений, що в 40 років я б за це точно не починав, вам чесно. 35 може бути.
А оскільки вже в це влізе багато напрацювань, ну, я можу окрему історію розказати, як Генеза мене вмовляла в початкову школу займатися. Ну, дуже довго. А зараз вони ще вмовили відомий авторський колектив з Укрмови братів Заболотних. Молодці, що вмовили. Але поки в початковій школі розчарувань набагато більше. Колезі бажаю всіх гараздів реалізувати своє бажання, але бути готовим до того, що буде величезна купа розчарувань. Особливо, якщо ви, ну я розумію, я відкрию секрет, я в молоді роки писав дуже. У мене, коли я писав підручники, перший раз я писав 2-3 сторінки на годину. Це дуже високо. Тобто робочо. Я засікав час, я знав, що і як я роблю. Це дуже високий темп. Це мається на увазі з підготовкою матеріалу. Це там влітку було. Ну, це своя історія. Спробувати варто зі статті. І ви побачите, якщо на статтю 5 листочків рукописних ви витратили 20 днів, перепрошую, ви зрозумієте, що це не ваше. Як зрозумів, до речі кажучи, той колега, автор, якого я згадував, дуже фантастично хороший вчитель. В певному авторському колективі він потім видав одну книжку. Можливо, вже більше, я не знаю. Я просто дуже давно не спілкувався. Пробуйте, будь ласка, пробувати можна і навіть треба, я вважаю. Особливо, якщо наші колежанки, про відповідь не кажуть, але якщо це відносно молода особа, можна спробувати. Я думаю, що буде зрозуміло, ваше чи не ваше. Спробуйте. Це те, що можу. Тобто, це можна дуже довго розповідати на цю Дякую, тему. пане Олександре. Тоді давайте переходити до другої частини, Давайте. яку ви Значить, друга запланували. частина, яку я хочу з дозволу Зуму показати, його попросити треба. Це та книга, яку ми видали. Це книга «Задачі з параметрами, основні типи і види». Це те, що, в принципі, на складі ще має бути з першого накладу. Не знаю, я спілкувався з начальником, керівник відділу реалізації. Він каже, ви розумієте, ми там всі роздали по реалізаторам, можливо, там на складі щось є. Значить, як ця книга народилася? Перша ідеї, які я ношу в собі вже дуже багато, може 12 років. Ми з Генезою до ковіда їздили по Україні, проводили семінари вживу, як то кажуть. І я пам'ятаю, така передісторія, я не пам'ятаю, в якому це місті була така наша колежанка. Активна, вона в культурній формі, але дуже наполеглива, приблизно так. Олександр Семенович, ми вас дуже просимо, напишіть, будь ласка, книжку з параметрами, щоб ми могли в цій книзі розібратися. Ми спробували написати таку, щоб колеги змогли розібратися. Для цього ми взяли, скажімо так, з нульового рівня параметри і спробували це викласти. Тобто, якщо брати, скажімо так, всі задачі з параметрами, крім дуже-дуже важких, за 10-бальною складністю, то в нашій книзі деяких уроках ми доходимо до рівня 7-8, не більше. Я не беру задачі з параметрами, які там на 3 сторінки розв'язуються. Ні, ці ми виключаємо. Тобто беремо якісь такі базові. Значить, в цій книзі 28 уроків, давайте я розкажу. Тобто зрозуміло, що тут є передмова, що задачі з параметрами є у додаткових темах моєї модельної навчальної програми. На жаль, профільну математичну освіту 8-9 класу схоже вбили. Сподіваюся, що не остаточно. Тобто в мене в модельній навчальній програмі це додаткові теми. Тобто, якщо кількість годин 3 і більше, то вчителі можуть ці задачі розв'язувати. Але у пропонованому посібнику вивчення параметрів починається з самого початку, з найпростішого, і охоплює не лише теми, зазначені в авторській модельній навчальній програмі, а багато інших зміст я потім покажу. Автори сподіваються, що пропонований посібник буде корисним.
під час групової та індивідуальної роботи вчителями, які за нашою модельною навчальною програмою, вчителями, які працюють за іншими модельними програмами, як підготовка до ЗНО НМТ, здобувачам освіти для покращення своїх знань самостійної підготовки до ЗНО НМТ. Я сподіваюся, що, можливо, нашу запис будуть дивитися якісь серйозні розумні батьки. Хочу сказати, що яким буде вступний іспит у 10 клас академічного ліцею, ніхто не знає ще. Чи буде там параметр, чи не буде там параметр. Чи буде це хороше ЗНО, до якого ми звикли, ніяке не НМТ, хороше робоче ЗНО. Я дуже сподіваюся, що в 27-му році, коли учні, учениці будуть закінчувати 9 клас НУШ і вступати у 10 клас академічного ліцею, війни не буде. Буде хороша, правильна вступна кампанія. І я хочу, щоб і вчителі, і батьки розуміли, що випуск 9 класу академічного ліцею і вступ у 10, випуск 9 класу НУШ і вступ в 10 клас, цей вступ фактично визначає долю дитини на все життя. Чому? Тому що, вступивши в 10 клас академічного ліцею, в мене є окремий ролик на YouTube-каналі, де я аналізую навчальні плани. Вже є навчальні плани 10-12 класів академічного ліцею, вже давно є. Я їх аналізую. На мою думку, це хороші фахові навчальні плани. Вони дозволять учням, ученицям, які хочуть здобути освіту, її здобути. Але що буде у 10-12 класі професійних ліцеїв, я не знаю. Але я чітко розумію, що там не буде 9-10 годин математики, там не буде 5-6 годин укрмов, там не буде 3-4 години іноземної, там того не буде. Тому я стверджую, я це довів, що цей вступ визначає долю дитини. Вступивши в академічний ліцей 10 класу, ми потім маємо велику можливість вступити у вищий навчальний заклад. Сподіваюся, що Україна, не вступивши в 10 клас академічного ліцею, таких шансів буде менше. Я не кажу, що вони будуть дорівнювати нулю. Ні, не будуть. Але цих шансів буде набагато менше. Тому це дуже важливий етап життя дитини. Тому я сподіваюся, що там буде задача з параметрами. До речі кажучи, посібник складається з окремих уроків, їх 28. Час, який потрібний. Тобто там мій верстальник, на жаль, не той QR-код забабахав. Ось це правильний QR-код на мої уроки. У другому виданні ми виправимо обов'язково. І в нас є колега, який Єрмітов Юрій, якщо не перепрошую, може помилитися, бо трішки готувався до цього виступу, забув собі відкрити файл. Цей колега вже перерозв'язав всі вправи, знайшов там певну кількість помилок, і ми виправимо у другому виданні. У цій книзі 150 вправ розв'язано, 130 приблизно дані як вправи, і вони всі авторські. Ми всі ці вправи складали виключно до цієї книги. Вони не є в жодному моєму посібнику, вони не є в жодному посібнику інших авторів. Всі вправи оригінальні, складені саме для цього. Такі самі оригінальні вправи і відеоурок. Вступ, основна частина про задачі з параметрами, ви все знаєте, і у своєму підручнику алгебра 10 клас профільний рівень я пропоную перше поділити на два типи. Задачі з параметрами поділити на два типи. Якщо потрібно розв'язати рівняння нерівність систему параметрам, то такий тип будемо називати тип 1. Вони починаються зі слів для всіх значень параметра, розв'яжуть рівняння, нерівність і так далі. Що таке розв'язати, ви чудово знаєте. Записуємо у вигляді «якщо», то відповідь. Я люблю такий вигляд. Якщо А дорівнює 5, Х дорівнює 8. Якщо А дорівнює 10, Х будь-яке число. Я люблю такий формат запису. Я бачу літературу хорошу, грамотну, яку я не звик критикувати взагалі нікого. Але я бачив інший формат. Х дорівнює 5, якщо А дорівнює 8. Х дорівнює 7, якщо А... Я такий формат не люблю. Чому? Тому що порушується логіка. В нас завдання йде так, для будь-якого значення параметра розв'яжіть рівняння. Тобто ми від А відштовхуємо, Х шукаємо. Тому ми так маємо давати відповідь. Якщо А дорівнює 5, Х дорівнює 8. Це моя думка.
Будь-яка задача з параметрами по-своєму унікальна. Тобто почитайте в книзі, або ви це читали в моєму підручнику для профільних. Задачі першого типу трапляються лише в завданнях відкритої форми, тобто у тих завданнях, які перевіряє вчитель. Я щиро сподіваюся, що у ЗНО, що за 9 клас, що за 11 клас не нуша, що за 12 клас нуша, повернуться ті вправи, які перевіряє вчитель. Хоча б 2-3, 2 нехай. Нехай це буде там важка стереометрична задача, відносно важка, і задача з параметрами. Щоб все-таки учні, які сумлінно вчаться, могли показати свої знання. Мені теж не подобається девальвація 200 балів. Ця девальвація, вона не є корисна математичній освіті шкільній, на мою думку. Задачі першого типу, це я повторив. Якщо потрібно знайти значення параметра, для якого рівняння нерівність системи задовольняє певну умову, найчастіше це вимога щодо коренів, кількості коренів, наявності коренів і так далі, то це тип другий. За яких значень параметра рівняння має єдиний корінь, за яких значень параметра рівняння не має коренів і так далі. Задачі другого типу ЗНО трапляються і в завданнях відкритої форми, і в заданнях з короткої відповіді. Ми, вчителі математики, про це чудово знаємо. Це я пишу для тих учнів чи батьків, хто цього не знає. Цей посібник присвячений задачам з параметрами вказаних двох типів. Серед типів задач з параметрами є ще види задач, там лінійні і так далі. Ми приходимо до того, що в нас буде лінійне рівняння першого виду, лінійне рівняння другого виду і так далі. Крім того, задачі з параметрами, як і будь-які математичні задачі, можна класифікувати за методами їх розв'язування. У цьому посібнику ми розглядаємо основні методи розв'язування задач з параметрами. Зауважимо, що методи є, безумовно, аналітичні і графічні. Оскільки цей посібник, він, скажімо так, першого рівня, то, звичайно, тут аналітичних методів набагато більше. Деякі графічні ми теж покажемо. Хто ще не купив, ви побачите. А хто не хоче купувати, може мої відеоуроки подивитися. До речі, зроблю собі рекламу. Одна дівчинка, випускниця, яка дівчинка? Випускниця. Написала мені після НМТ, що вона добре вчилася, в неї хороша вчителька, але задача з параметрами її вчительці було важко. Вони передивилися вдвох мої відеоуроки, розібрали, і вона набрала 190, по-моєму, 4 бали, і для неї це дуже довго. Інша моя колежанка написала буквально позавчора, якщо сьогодні вівторок, вчора, значить, в понеділок, що вона працює в школі, не буду казати, в якій, вона і написала, я запам'ятав. Вона ніколи не викладала в математичних класах, сталося так, що колега чи колежанка покинули школи, їй дали 9 математичний, тобто 9 математичний, вона бере після колеги 8. Який інший колега вчив 8 математичний. Її параметрами, вона за літо передивилася мій курс на Ютубі, каже, що їй допомогло. Дай Боже. Тому, значить, це ще один класифікація задач, це параметр буває пасивним, тобто коли не впливає, і на пасивний параметр в мене тут перший урок є, а далі вже параметр активний, який впливає на розв'язки, кількість розв'язків, якість там і так далі. Ось на ваших екранах зміст, ви бачите те, що я вже сказав. Лінійні рівняння з параметром тип 1, тип 2, системи тип 1, тип 2 і так далі, і так далі. Ось друга частина. Аж до рівнянь вищих степенів. Дробово-раціональні, рівняння з модулям. Задачний матеріал уроку відповідає задачному матеріалу відеофільм. Але, на відміну від відеофільму, тут ще є вправи для самостійного виконання. Ось так виглядає перша сторінка уроку 17-го, дробові раціональні рівняння з параметрами. І остання сторінка, де ви бачите, автор пропонує 6. До всіх вправ даються відповіді. У цих відповідей шановний пан Юрій знайшов, якщо не помиляюся, 6 помилок. У нашій Viber-спільноті вчителів математики
я цей файл вже з помилками виклав, не пам'ятаю, позавчора можу викладати, скільки вчителі будуть просити. Така книжка, сподіваюся, такий посібник. Сподіваюся, цікавий і корисний. Сподіваюся, цікавий і корисний для учнів. Тому що ми не повинні втрачати хороших учнів. Ми не повинні втрачати, ми повинні максимально спробувати зберегти їх в Україні. Максимально. Да. Тому ми, розумієте, не всі учні мають можливість задовольнити свою потребу у математичній освіті. Чому? Тому що пропадають уроки. І буває, що рівень класу набагато нижче, ніж рівень учня, а вчитель працює на середній рівень класу. На жаль. На жаль, і не завжди знаходить час для індивідуалізації роботи. І ми втрачаємо, і учень, який хоче отримати більше математичних знань, їх не може отримати. З цієї причини. Тому я своїм YouTube-каналом, зокрема, намагаюся цю потребу учнів у самоосвіті реалізувати. Якщо при цьому буде самоосвіта і вчителів, от як колежанка написала, я кажу, в понеділок от зранку, да, я ще спав, лист прийшов, скажу так, жартом. Тобто, значить, ця колежанка буде мати змогу потім добре навчити учнів. Тобто, не просто звалилися на голову 9 математичний клас, а вона ніколи не працювала в класах, розумієте? Це важко, це важко. Тому намагаюся зробити так, щоб мали розвиток в першу чергу учні, вчителі таку, я сподіваюся, що вчителі таку. Ось такий другий короткий виступ. Поки питань у чаті я не бачу нашої конференції. Пане Олександре, можна я задам питання якраз в розвиток цієї теми, яку ви... Я знаю, що ви зараз працюєте над збірником завдань з параметрами для старшої школи, 10 і вищий клас. Ну, я розумію, що це трошки зараз буде питання, так би мовити, поперед лошаді поставити телегу, але все ж таки, коли планується вихід цієї другої частини, хоча б орієнтовно. Давайте я зроблю такий, як сказати правильно, закид, назвемо це закид слов. Для того, щоб видавці хотіли видати другу книжку, треба продати перша має добре розкупитись. Ми видали першу, ну, не буду брати. Перша книжка видана накладом 2000. Якщо вона, якщо вона, ну, сподіваємо, ну, давайте так, якщо от вона продасться за вересень-жовтень, у видавців буде стимул. Тепер, пряме питання, да, ну, дуже прямо відповідати не можу, бо не від мене залежить. Значить, я закажу так, зараз 80% нашого робочого часу ми дописуємо книгу «Алгебра вправи 9 клас, геометрія вправи 9 клас» написані, підручники написані, діагностувальне самостійне 9 клас написані. За 9 класом залишається крайня книга, ну остання, да, остання крайня, тут точно крайня. Значить, це алгебра 9 клас, вправи самостійні, тематичні контрольні завдання для експрес-контролю. На це йде 80% часу. 10% часу йде на книгу параметр 10-11. Чому? Бо за цією книгою знімаються зразу роли. Якщо все буде добре, і ми до 1 вересня закінчимо алгебра 9 клас, то 100% часу буде йти на книгу параметр 10-11. Я сподіваюся, що якщо не буде якогось форс-мажору, який нам створюють наші сусіди, да, оці дебіли, то ми цю книгу параметр 10-11 маємо до Нового року закінчити, а потім у видавництва має з'явитися стимул взяти цю книгу у роботу, і якщо вони візьмуть, а потім нам дадуть гриф, так, тобто на параметр 7-9 нам дали гриф просто
ну, фантастично, да, тобто без доопрацювання, тобто там були дрібні зауваження пов'язані з друкарськими помилками. Я дуже вдячний всім своїм рецензентам, всім абсолютно, навіть тим, які не дуже доброзичливі. Вдячний, все одно ми вдячні. Але на параметр ми фантастично отримали гриф навіть без допрацювання. Якщо так все пройде, я думаю, шанс, що до 1 вересня наступного року вона буде, є такий шанс. Але це мають всі працювати добре, швидко. Має мій там набірник, верстальник Юрій, якому я вдячний, до речі, всій своїй команді. Ну, у нас важка робота, ми працюємо. Ми працюємо досить важко. Я і набірник, ми команда авторів і набірник-верстальник, ми працюємо 7 днів на тиждень, це традиція. Редактор ще мої дівчата, суботу-неділю відпочивають. Головний редактор. Тому, Дякую, якщо пане буде Олександре. добре, Є питання хотілося б від до першого. Поліни. Але як буде, це Да, важко. да. Є питання від Поліни Іванівни Трояновської, це вчительки ліцею IT Step School. Отже, поділіться, будь ласка, досвідом модерації учнів під час проєктної діяльності з математики. Ну, Дякую за проєктна відповідь. діяльність це взагалі важко. Це треба мати час, треба мати контингент учнів, які хочуть цим займатися. Розумієте? В мене нема такого великого досвіду саме проєктної діяльності. У нас є колежанки, які у мене проєктна діяльність багато 3-4 класу підручника. Там вони і кашу варили, і це все знімали. Модерація може бути початковий етап. Ви повинні розуміти, як ви даєте проєктну задачу або індивідуально, або групами. Краще давати групами, на мою думку. І ви маєте розуміти, як ви будете формувати групи. Принцип перший. Декілька груп і в кожній один сильний учень, який тягне за собою. Принцип другий, коли ви сильних учнів збираєте в одну групу, просто даєте їм завдання, вони опрацьовують і роблять виступ. Ті учні, які слабкіше, цим не займають. І, звичайно, попередньо учні мають просто показати те, що вони зробили, і, звичайно, вчитель інколи має напрямити на певні ресурси в інтернеті. Оскільки, яким би хороший підручник не був, я не свій маю на увазі, я маю на увазі гіпотетично. Який би хороший підручник не був, підручник не може вирішити всіх питань. Проєктна діяльність, вона, скажімо так, це дуже велика специфіка. Це треба. Я коли дивився фотографії наших колежан, по-моєму, навіть 5 клас був, кашу вони варили, там на пропорційний поділ чи 6, я вже не пам'ятаю, чесно, коли там треба гречку до води в якійсь пропорції, і вони варили кашу, і вони в цих кухарі одягнені. Слухайте, я отримав масу задоволення. Я так не вмію, або може просто часу не вистачає. А питання хороше. Де викладена файл, це відома наша група. Математики України, да, Viber. Давайте я прямо зараз, я його вже викладав, це посилання, не посилання, перепрошую, файл. Мені не важко викладати, просто щоб не набридати іншим. Пані Юля, ви мене просто знайдіть в цій спільноті, індивідуально напишіть, я вам цей файл перешлю. Взагалі нема питань. Так, шановні колеги, якщо у когось, хто хоче задати питання, ви можете нажати на кнопочку реакції і підняти руку, щоб я побачив, і включити мікрофон, і особисто поспілкуватися з паном Олександром або задати питання, яке вас цікавить. Будь ласка, якщо є бажаючі, якщо є питання. Поки колеги трошки думають, пане Олександре, я хотів би ваше ставлення до такої теми, це особисте моє. В кінці навчального року, коли вже учні, відверто кажучи, чекають канікули, вчителі відпустки, це вже там травень місяць, да?
Як ви відноситесь до повторення навчального матеріалу, який відбувається в кінці навчального року? Бо на початку навчального року я особисто обов'язково цим займаюсь, бо за літні канікули діти у нас приходять іноді такі, що жахатися. А ось в кінці навчального року, наскільки це доцільно і ефективно, на ваш погляд? Якщо нам вистачає годин, якщо в нас, наприклад, 3 години алгебри, 2 геометрії або 5 годин математики 5-6. Якщо нам бандити терористи, придурки, не зривають уроки, якщо в нас відбувається нормальний навчальний процес, я повторення робив завжди. Інша справа, що після повторення, ну, в мене це моя, скажімо так, особиста річні контрольні. Є колеги, які не проводять, і це їхня точка зору, я її абсолютно поважаю. Якщо повторення в мене достатньо, ну, що значить достатньо? 5-6 клас, хоча б уроків, ну, 12. 7-8 алгебра, ну, там 8 хоча б. Я проводжу і річну контрольну. Я до повторення, ну, вважаю майже обов'язковим, якщо є, ну, можливість проводити. І, скажімо, ну, да, може там, коли там останній дзвоник, в моїй школі уроків нема, коли останній, там, де я зараз працюю. У мене були школи, де останній дзвоник ранком там по 3 уроки. Ну, просто я тоді проводив, не викликав до дошки, просто теоретично їм щось нагадував. Я ставлюся до повторення так, що воно має бути. Воно має бути. Ну, це знову таки кажу, моя точка зору. Я думаю, що це точка зору багатьох вчителів. Інша справа проводити річну контрольну чи. Те, що там на міністерство, воно не заборонило проводити річну, воно просто дозволило. Дозволяє і не проводити. Добре. Дозвіл – це добре. Заборона – це погано. Дозволяє, ми їм дякуємо. Кожен вчитель вирішить. Проводити, не проводити. В цьому навчальному році, який закінчився, в 5 класі провів річно, в 7 не проводив. Не було, тобто не було достатньої кількості годин на повтор. Тобто ми там поповторювали трішки, 3 чи 4 роки. Алгебри там 3, по-моєму, геометрія щось. Так, дякую. Так, шановні колеги, питання ще, хто хоче задати, будь ласка, якщо є бажаючі. Так, Поліна Іванівна в чат ще пан Олександр написала, будь ласка. Чи планує завіданих задач, компетентності задач з нуж математики? Ну, скажімо так, наскільки мені відомо, не планує. Чому? Тому що є така штука, називається комерційна книга. Комерційна книга – це така книга, де видавництво хоче отримати прибуток. Автор, до речі, для того, щоб видавництво і автор отримали прибуток, книга має достатньо добре продаватися. Якщо ми випустимо такий збірник, і це буде чисто вчительська книга, розумієте? Чисто вчительська. Ну, продамо ми 200-300 штук. Автори вкладуть час, видавці вкладуть гроші. Поки що не плануємо. Ми вважаємо, що компетентностних задач достатньо у підручнику. Достатньо. Вони є, називаються життєві задачі в моїх підручниках. І в мене є заклик, цей заклик всі знають. Я абсолютно чітко хочу вам доповісти, що я вважаю, що в нас в Україні є 4 класичні, хороші лінійки підручників. Шановного авторського колективу Мерзляка, Мерзляк і Кір Полонський, ну, Віталія Борисовича вже, на жаль, нема. Є підручники авторського колективу, який очолював Григорій Петрович. Є підручники математика, алгебра на чолі з Ніною Анатоліївною Тарасенковою і геометрія Бурда Тарасенкова. І 4 лінійка ми. Я закликаю, коли ви обрали один підручник, байдуже якого автора, 3 інші підручники скачайте, будь ласка, вони є безкоштовно на сайті організаторів. Раніше організаторами було ІМЗО,
Зараз організатори УЄРО, вони є. Скачайте, будь ласка. Тоді один підручник у вас, той, за яким ви працюєте з дітьми, 3 підручника у вас PDF-ки у комп'ютері. І 4 підручника загалом, 4 підручника, достатньо багато. У мене вони життєві називаються, у Ніни Анатоліївни, наскільки я знаю, К-задачі вони називаються. І інших авторів теж. Тому вам цих задач для того, щоб не, скажімо так, не вихолостити математику, щоб де-не-де вкрапляти, вам їх достатньо. Я не бачу такої необхідності окремий збірник сугубо з компетентності. Я не бачу такої. Тобто ви з цього збірника за рік використаєте 5 задач від сили. А інші задачі є в 4 підручниках. Я навіть потреби не бачу. Те, що воно комерційно буде дорівнювати з великим мінусом, це само собою. Просто я навіть не бачу такої потреби, якщо чесно, якщо відповідати відверто. Так, дякуємо. Так, шановні колеги, якщо нема запитань, я тоді хочу подякувати Олександру Семеновичу за зустріч, за представлення своїх ресурсів, які можна використовувати, причому всіми вчителями, і не тільки ті, які за вашими модельними навчальними програмами і підручниками працюєте. Тому бажаємо, Олександр Семенович, вам вдалої роботи і вдалого навчального року, і написати підручник 9 класу і нової української школи. Ні, написані, гриф отримати. Ви мені показайте гриф отримати. Вони написані. Я неправильне дієслово отримав, да. Ну і сподіваюсь, що те, що ми сьогодні почули і в виступах, і в питаннях, що це допоможе нашим колегам організуватися до нового навчального року. Не хочеться кліше говорити, що це буде важкий навчальний рік. У нас легких їх не було, просто завжди якісь питання були. Але сподіваюся, що в тому числі сьогоднішня зустріч допомогла нам на певні питання дати відповіді, рекомендації нашим колегам для того, щоб організація роботи була більш цікавою і ефективною. Дякую, бажаю всього найкращого. Хочу подякувати організаторам, пану Сергію в першу чергу. Хочу подякувати вчителям за те, що послухали. Збройним силам України за те, що ми маємо можливість працювати, виконувати свою улюблену справу. Дуже важку, в принципі, вона завжди була важкою. Вона завжди мало оплачувалася. Я це знаю. Чому? Тому що коли починав працювати у Боярській 5-й школі, це величезна школа була. В нас 2 рази на рік були педагогічні читання. Вчителя, які атестуються, шукали цікаві теми. Тоді в бібліотеках інтернету не було. І одна колежанка виступала і з доповіддю, як же оплачувалася праця вчителів. І ця колежанка нам повідомила, що починаючи з часів Сковороди, те, що вона знайшла, плата вчителів оплачувалася не дуже добре, м'яко кажучи. Тому ось маємо те, що маємо. Тому я хочу подякувати тим вчителям, всім, які залишаються в нашій професії, до речі, кажучи, які витрачають сили, здоров'я на те, щоб вчити учнів, учениць. Якщо наш запис будуть дивитися батьки, то сподіваюся на те, що ви будете що ваші діти будуть серйозно відноситися і до математики, і до інших предметів, безумовно. Будете залишатися в Україні, приносити користь нашій державі, діти, я маю на увазі, випускники майбутнє в першу чергу. Дякую аудиторію, дякую тим, які в прямому ефірі в нас були, і тим, які будуть дивитися фільм або на каналі пана Сергія, або на моєму каналі. До побачення. До побачення.